Привид Києва, Байрактар, червона калина, бавовна. Ці символи стали для українців натхненням для перемоги над російськими окупантами. Вони об'єднують нас, стверджують психологи, а в єдності – наша сила. Про найвідоміші символи цієї війни та як вони консолідують, розкажуть журналісти «Відкритого». Він став одним з перших і одним з найяскравіших символів цієї війни. Тоді, наприкінці лютого, коли українці просили у світу закрити небо, його охороняв привид Києва. Відразу цю постать оповили легенди, адже хто, як не супергерой, може нищити десятки ворогів. Як виявилось, це збірний образ пілотів повітряних сил, які захищають небо столиці. А це символ поразки російських окупантів – ударний безпілотник «Байрактар». Про нього українці складають і пісні, і малюють меми, і навіть його зображення вишивають на своїх сорочках. А про те, як ми збирали на три такі пташки, можна буде розповідати своїм дітям і онукам. Навіть мільйони іноземців брали участь у зборі коштів на народний «Байрактар». Якщо ви, побачивши цю етикетку, подумали не про склад тканини, а про хлопки на Росії, значить ви українець. Справа у тому, що вибухи на території РФ там називають не взривами, а хлопками, що співзвучно з назвою тканини рослинного походження. Знають, що таке бавовна всі, навіть посол Великої Британії Мелінда Сімонс, окрім росіян. А коли лунають вибухи на військових об'єктах ворога, то зовсім не через паління, як кажуть росіяни, і є відчуття, що поставки бавовни на рашистських базах будуть безперебійними. Белгород, удачи. После серии громких хлопков в Белгороде... Потом был хлопок. Второй хлопок. Хлопков. Сначала было 4 хлопка, на пятый вспышка. Хлопки произошли. Ой, у лузи червона калина похилилася. А ця пісня стала гімном нашої боротьби з російською навалою. «Червона калина» у виконанні Андрія Хливнюка розлетілася світом. І хіба знали тоді січові стрільці, що вся планета буде підіймати червону калину? Ось цей маленький українець ще не вміє як слід говорити, але «Ой, у лузі» вже співає. Абстрактне мислення, здатність передати величезний масив інформації просто через символи – це унікальна властивість людського мислення, кажуть психологи. Це відрізняє нас від світу тварин і дозволило розвинути цивілізацію до сьогоднішньої точки. І у важкі часи все набуває символічності, і символи об'єднують. І саме через близькість символів ми і відчуваємо спорідненість і зв'язок з культурою, символами якої ми володіємо, і з людьми, з якими ми розділяємо певні символи. Це певний такий знак безпечності контакту з іншою людиною. Ми обидва однаково розуміємо один і той самий символ. Цей символ є чимось, що нас об'єднує, а отже ти для мене безпечний і мені легше з тобою комунікувати. Наші народні символи про незламність та сміливість. Вони додають нам впевненості в перемозі. І доки ми сміємось, ми живемо. Адже гумор – іноді зброя, що дорівнює хаймарсам та байрактарам. Лада Донець, Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».